Важлива в ефірі телеканалу Інтебе. Мене звати Ірина Василовська, і сьогодні у нас в студії в гостях член громадської організації Файне місто Лілія Оляновська. Пані Лілія, вітаю вас! Вітаю! Ви до нас прийшли щоб розказати про свій захід, який планується у Тернополі вже в цю неділю. Якщо я не помиляюсь, це йога Дей. Так, так. розкажіть детальніше. Отже, 10 вересня о 16.00 відбудеться захід Йогадей на євісейських полях. Ми запрошуємо тренерів, відомих тренерів Тернополя, таких як Міла Кучеренко, Володимирсова і Лілія Парій. Ці тренери мають свої методики, різні мають напрямки ведення йоги. Вони представляють такі види йоги, як Лілія Кочеренко представляє павер йогу, Володимир Сова представляє медитацію, звуки мантр. А Лілія Парій, відповідно, йога в потоці або, як по-іншому називається, її флай-йога. Це досить популярна методика за кордоном. Вона набула своєї популярності в Америці і певно була своїх популярності, відповідно, в Європі і в нас. Чому ви вирішили провести такий день? Чому саме такий день? Тому що дуже багато людей зараз понасичені інформацією. і дуже багато людей страждають від стресів, перевтом, недосипів, і вони не знають, як позбутися роздатування. Багато людей впадають в депресію взагалі, і спілкуються зі своїми родичами, тому що багато є роботи багато стресу на них давлять, і люди не знають, як позбутися цього всього. Є така чудова методика, як йога. Чому б не скористатися нею? І е, я якось по собі подумала, повертала сторінку у Фейсбуці і натрапила на новини. На Це була якась американська е, програма е, спеціальна методика по йозі. Я собі подивилася, м, прочитала, подивилася деякі відео і розуміла, чому би не зробити таке в Тернополі. Це досить цікаво. Тернополянам десь подобається, адже ніхто не знає, як оволодіти собою, оволодіти стресом. А його саме допомагає цьому. Ви займалися його Ні, його не займалася. Займалася в спортзалі, але це не те. Йога – це зовсім інший вид напрямку спорту. І мені здається, це приживеться в Тернополі. Я його захотіла створити. Так. Кого запрошуєте? Запрошуємо молодь, запрошуємо тернополян 20 і більше років. Всіх бажаючих. Йога не має вікових обмежень. Йога для всіх, і йога всім корисна, і всім буде потрібна. Навіть бабусі можуть прийти і помедитувати, якщо вони захочуть. Але переважно ми орієнтуємося на молодь і людей старших 20 років ось так. Ви цю, цю можливість такого проведення опен так, так. <смеш> з йоги влітку не використали, дочекалися осені. Чому? Влітку в мене було досить багато проєктів, також я була задіяна. У нас громадська організація Молодіжне об'єднання Файне місто багато робила проєктів, і де ми були задіяні, як я була просто організатор, одним із організаторів. Де я здобувала досвід, тому що я лише нещодавно прийшла в громадську організацію, стала частинкою цієї великої сім'ї і здобувала досвід протягом всього літа. І лише на кінці літа я зрозуміла, що в мене вже є певні досвід, навики, і я вже можу щось зробити сама. І в мене виникла така ідея, і я вже її реалізую. Ну, насправді, останніми днями погода не тішить. Що буде, якщо буде погана так. погода, відміниться захід? Е, ні, захід я не хочу в ніякому разі відміняти. Е, ми домовилися з одним із наших тренерів, в нього є своя студія, де всі люди, які прийдуть на захід з йоги, на наш йогидей, і е, погода буде у нас трохи мінлива, як кажеться, дощ, то е, ми всіх запросимо в його студію. Тобто все одно місце збору це єлисейський поляр, незалежно від погоди а там далі вже по ситуації. Так, по ситуації. Можливо, в соцмережах є десь сторінки, де можна слідкувати там, за оновленнями. За... Ми розмістили наші сторінки в Фейсбуці, також в Інстаграмі і на офіційній сторінці молодіжного біднення файне місто. Чи участь платна, чи безкоштовна? Абсолютно безкоштовно. Ми молодіжна організація, «Файне місто, і ми популяризуємо здоровий спосіб життя і тому участь безкоштовна. Е, власне, скажіть, будь ласка, чи є якісь люди, яким не рекомендовано займатися йогою, і відповідно, можливо, їм і не треба йти до вас на його день? Е, є один вид йоги, це павер йога, це переважно силова йога, яка націлена більше на фітнес. І тому є там є рекомендації, де старшим людям, які є захворювання з суглобами, то не рекомендовано відвідувати. А вже медитація і флай його вона для всіх. Щодо медитації, тут теж таке, чи може людина, наприклад, прийти на якусь одну частину дня йоги, а не брати участь у всіх, наприклад, заходах. Так, бо медитація, наприклад, не всі, наприклад, її сприймають, чи не всі знають, чи хтось можливо не хоче. Є можливість відмовитись від якоїсь частини заходу. Ну, звичайно, людина вибирає для себе, ну куди вона хоче більше прийти, що їй подобається більше. Це кожен вибирає для себе. Якщо йому подобається медитація, він приходить на медитаціях, подобається флай йога. Тобто він не приходить на флагію його, але я рекомендую всім прийти на всі три йоги. На скільки йоги. часу розрахований захід? На три години. Ми три години. Ми з 16.00 починаємо і на кожну йогу ми виділяємо по годині. Літо така активна пора для громадської організації вашої була так. Розкажіть, чим займалися влітку. Не відпочивали, як ваші однолітки Ні. активно організовували різні заходи. Організовували заходи такі як освітній захід за самер. Твоя країна. Також допомагала в організації заходу театр, благодійний аукціон. Більше була долучена до всього, тому що я робила афіші різні. Я більше така творча людина і. Маю можливість і маю навики в цьому, тому й допомагала чим могла. Що входить в плани на осінь? Так, тобто осінь така, як ви вже казали, люди схильні до стресів, до депресій, та ви так. вже так його дай започаткували, щоб бути таким позитивним промінчиком в осінні так. Чи будуть ще якісь подібні заходи? Ну, якщо е, ми подивимося, що йога де відвідують багато людей, їм багато зацікавилося, ми можемо е, потім продовжувати і розвивати цей захід. Ми можемо його масштабувати, і відповідно це вдається по ситуації, скільки люди зацікавлені в цьому. Чим займається ваша громадська організація, окрім організації різних заходів? Ми робили захід, освітній захід, де залучали різних тренерів, які розповідали нам про різні можливості для студентів, для виходу, поїздки за кордон. такі як... Навчання за кордоном або як створити свій власний бізнес. Також ми допомагаємо студентам в різних питаннях, які їх турбують. Наприклад, ми ж самі студенти, і ми знаємо, які у нас є проблеми, і ми їх намагаємося вирішувати з допомогою нашої громадської організації. Власне, як вам вдається поєднувати громадську активність і студентство? тому що навчання процес нелегкий, так? так але я так бачу, що людина активна. Я намагаюся собі виділяти е, певний час е, і кількість певних годин, скільки мені потрібно. Я собі просто е, один момент е, зробила е, щоденник свій і розписала свої дні, е, скільки годин мені треба виділяти на що. І покроково, наприклад, сьогодні мені потрібно це це зробити. І я це написала, розписала собі все та настільки до дрібничок, що я знаю, що в цю хвилину я маю прийти сюди, а в цю хвилину сюди. Тому в мене все розписано, і я не можу запізнюватися нікуди. Тобто навички з менеджменту сучасному студенту не зашкодять тільки Так. На так. кого навчаєтесь? Е, я навчаюся на факультеті фінансів, спеціальність оподаткування. Ага, тобто, тому майбутнім податківцям, так? Так, але в ну, мене покликання більше творче, я веб дизайнерше. Угу, тобто ви поєднуєте ще основне навчання? Так. Як прийшли в Файне місто? Ой, це була досить цікава історія, це була зима, і м -м, якийсь був період, у мене трошки неактивний, я була трохи встомлена, і, і щось мені хотілося змінювати в своєму житті. І я просто гортала сторінку в соціальних мережах і побачила анкетку, що файне місто шукає м -м, молодих активних учасників, членів на команди. Я собі подумала, чим би ні, можна спробувати. Я подала свою анкету, і вже в березні мені зателефонували і сказали, що я прийшла. Тобто, це ще цілий відбір такий є, щоб потрапити так, в громадську так. організацію. Які на вашу думку потрібно мати риси, щоб стати членом громадської організації молодіжний. Треба бути цілеспрямованим, треба бути амбіційним, треба бути відповідальним в першу чергу, тому що ти працюєш з людьми, ти працюєш з партнерами. Треба бути комунікабельним, і відповідно треба, щоб бути мати час на все, і треба розплановувати свій час, щоб тобі вистачало все і на на всіх. На вашу думку, сучасний студент має бути активним в громадському житті, чи може дозволити собі розкіш бути тільки активним у своєму навчанні і не займатися ніякою Ні, громадською? Треба, було, окрім студентства, окрім навчання, ще займатися різними речами, тому що студентське життя досить коротке, це 4 роки або 5, кому ж як виходить. І треба по максимуму брати всього. І треба залучати себе в різних проєктах, брати участь у всьому, що тобі подобається. Тому що навчання навчання, але знаходиш себе ти в різних напрямках, незалежно від того, ким ти по спеціальності є. Тому я радила би всім долучатися до різних проєктів і вступати в організації. Тому що туди є досвід великий, перше, з комуні... комунікації, по-друге, ти усвідомлюєш те, що ти можеш щось змінити, ти щось вирішуєш. І це приходить у тебе вже з роками, звичайно, але все одно треба долучатися. Що стосується вашої діяльності в громадській організації файне місто. Так ви вже казали, що ви така людина творча більше. Так. В яких проектах себе знаходити більше? От які вам комфортно робити? От його гадається, от з тих таких ваших ініційованих так. проектів. Так, мені більше приємніше ну, працювати в проектах творчих. Більш таких я люблю організовувати, наприклад, в майбутньому я ще хочу організувати вуличний театр. Я хочу щось яке і розважальне, і водночас, щось, щоб люди задумувалися і щось знаходило в себе щось цікаве. Такі проєкти мені більш цікавіші. Що стосується йогодей, так ви вже казали, що до того, що досвіду не мали заняття його, Ні. тобто це для вас ще буде теж перша відкриття, так як шукаєте людей, які от долучаються до вас в якусь певну акцію, так? Тобто це вже по знайомству відбувається, чи це якась певна є база вашої громадської організації людей, які відкликуються, так скажемо, на ініціативу молоді? Ні, це всі люди, які просто бачать рекламу, які бачать оголошення, які бачать афіші, вони просто за це зацікавили, і вони долучаються до нас і. Це без проблем. Чи можна прийти, наприклад, молодим мамам з дітками? Чи все ж таки це орієнтовано на таке самостійне заняття без діток? Ну, звичайно, якщо це дітки маленькі, дуже, то я думаю, не рекомендовано. Але якщо дітки вже дорослі, вже сім років або шість, то дитина теж може посидіти, послухати, подивитися, погратися. Чи потрібно десь зголошуватись попередньо, чи можна просто прийти в неділю осяті о 16 перепрошую годині на єлисейські поля? Звичайно, можна прийти, але бажано зареєструватися. Ми, пустили, ми запустили на нашій страниці в Фейсбуці реєстрацію, де кожен учасник може зареєструватися, щоб ми знали кількість людей, і щоб ми орієнтувалися на них. Ну що ж, ви зараз на останок маєте можливість запросити учасників, так, які ще, можливо, не чули, не знають до свого його дня. Запрошую усіх тернополян 10 вересня о 16.00 відвідати наш захід Йогадей на Єлісейських полях. Чекаємо всіх. Ну що ж, Ліля, я вам дякую, що ви до нас прийшли, що ви розповіли про свій такий захід цікавий. Я думаю, що Тернополянам буде принаймні пізнавально, знаєте, бо сподобається чи не сподобається справа кожного, але я думаю, що використовувати можливості і пробувати щось нове, треба бути активним, молодим, так, і енергію собі поповнювати. Тим тобто, більше молоді люди хочуть допомогти, так, то я думаю, що у вас захід прийде на славу. Я вам дуже дякую. Що ви до нас прийшли нашим глядачам Нагадаю, що сьогодні в студії програми про була член громадської організації Файне місто Лілія Оляновська. До побачення.